Друзі, перед початком перегляду підпишіться на мій канал, поставте цьому відео лайк і напишіть любий коментар. Таким чином ви підтримуєте мій контент. Дякую за увагу. На найпростіші запитання часом важко знайти відповідь. Що ми таке? Чому відбуваються певні речі? І чому вони відбуваються саме так, як відбуваються? Давайте розглянемо це питання ближче, крок за кроком. З чого ми зроблені? Ти – матерія, яка складається з молекул, які складаються з атомів, що утворилися з найпростіших частинок. Але якщо елементарні частинки – найменші з існуючих речей, то з чого зроблені вони? Щоб відповісти на це складне запитання, почнемо з простого. Давайте очистимо Всесвіт. Приберемо матерію, антиматерію, радіацію, частки – все. Тепер розглянемо краще. Абсолютно нічого. Що таке порожнє місце? Це те, що ми називаємо вакуумом. Тут немає атомів, матерії, нічого. Невже тут повна пустота? Насправді, ніщо дає нам будівельний блок для всього. Загалом, порожній простір – це величезний спокійний океан. Вода дуже спокійна, поки нічого не відбувається. Але сильний вітер може створити великі хвилі. Наш Всесвіт працює схожим способом. Тут всюди океани. Фізики називають їх полями. Можливо, це не зрозуміло вам, але уявіть собі радіацію. Також непроста штука. Найцікавіше, що ми знаємо, це електромагнітне поле, яке створює частинку, що називається фотоном. Ця частинка переносить радіацію, а саме світло. Це не є унікальною рисою світла. Кожна частинка у Всесвіті переносить радіацію. Існує поле для кожної частинки матерії, і всі вони мають свої власні правила. Наприклад, разом з електромагнітним полем існує електронне поле, а маленькими частинками в цьому полі є електрони. Всі поля нашого Всесвіту можуть виробляти 17 різних частинок, які можна поділити на три категорії – лептони, кварки і бозони. Лептони складаються з електрона, а також його двоюрідних братів – мюон і тау-частинка. Кожен з них пов'язаний з нейтрином. Кварки – це ядерне сімейство частинок. Вони завжди зв'язуються один з одним у групи та пари, створюючи протони та нейтрони, що в свою чергу утворюють ядра атомів. Разом лептони та кварки – частинки матерії, з яких складаються всі речі, які ти бачиш. Повітря, яким ти дихаєш, сонце, що зігріває тебе, комп'ютер, який ти зараз використовуєш, щоб відволіктись від речей, які ти повинен робити. Але речі не просто існують, вони також роблять щось. У певному філософському сенсі властивості речей відіграють велику роль в їх існуванні. Тут на допомогу приходять бозони та поля. У той час, коли кварки та лептони створені полями матерії, бозони створені силовими полями. Ми назвали це законом всесвітньої сили. На сьогодні відкрито лише 4 фундаментальні сили – електромагнетизм, гравітація, сильні та слабкі ядерні сили. Ці сили – це правила гри, а гра називається Всесвіт. Вони кажуть частинкам, що вони можуть робити і як вони це можуть робити. Слон може ходити лише по діагоналі. Безмасові частинки рухаються тільки зі швидкістю світла. Кінь може стрибати буквою Г. Гравітація має притягувати.
Сили – це правила взаємодії частинок. У результаті сили створюють правила, як частинки повинні збиратись у великі об'єкти, які ми бачимо у Всесвіті. Гравітація – це не просто правило для орбіт навколо Сонця або падіння яблук з дерев. Це правило, що говорить матерії притягуватись, у результаті створюючи планети та зірки. Електромагнетизм – це не просто правило для магнітів, щоб притягуватись або відштовхуватись, або для електриків в лампочці. Воно керує всіма атомними зв'язками, створюючи кожну молекулу. Разом сили та частинки схожі на конструктор. Бозони грають роль зв'язків, пов'язуючи частинки матерії і підказуючи частинкам, куди їм рухатись. Кожна частинка використовує певний набір сил, щоб взаємодіяти з іншими частинками. Кварки, наприклад, можуть взаємодіяти один з одним за допомогою електромагнетизму та сильної ядерної сили. Хочу зауважити, що домінуюча в їх взаємодії є сильна ядерна сила через обмін глюонами, коли ми говоримо про зв'язок всередині адронів. Оскільки кварки мають електричний заряд, вони можуть взаємодіяти також через електромагнітну силу, тобто обмінюватись також і фотонами, але вона набагато слабша. Електрони не використовують сильну ядерну силу, вони використовують лише електромагнетизм. Кварки обмінюються сильними взаємодіями бозонів, спілкуючись і створюючи сильне ядерне тяжіння один з одним, тоді як протони обмінюються частинками з електронами за допомогою електромагнетизму. Таким чином кварки виявляються замкненими в ядрі, а електрони залишаються прикріпленими через електричне тяжіння, створюючи атоми. Хоча Всесвіт має багато великих дивних явищ, таких як життя, наднові та комп'ютери, які здаються звичайними, але якщо ви збільшите зображення досить сильно, то побачите 17 частинок, що з'явились з основних сил, які грають у гру з чотирма основними правилами. Електромагнетизм, гравітація і сильні та слабкі ядерні сили. Підсумовуючи у найпростішому вигляді, що ми знаємо зараз? Це те, що ці речі є. Ця теорія називається стандартною моделлю фізики елементарних частинок. Ви в основному не більше, ніж сплеск в океані, що складається з енергії та керується силами, які становлять Всесвіт.